Фінансова децентралізація під загрозою зриву, і міста реально можуть не потягнути те навантаження, яке ви на них намагаєтесь перекласти по оплаті комунальних послуг лікарень і шкіл. Поясню на конкретному прикладі. Це бюджет розвитку одного з міст Західної України становить 250 мільйонів гривень. З них на ПТУ, які переклали фінансування в минулому році, вони віддають 60 мільйонів гривень. На фінансування пільгового проїзду, який теж уряд Яценюка переклав, 30 мільйонів гривень. А з цими нововведеннями вони ще близько 80 мільйонів гривень будуть віддавати на оплату комунальних послуг. Питання, що залишиться на розвиток цього західноукраїнського міста? Друга річ, яку я хочу сказати, а потім ви мені дасте відповідь, це задекларовані 5,5 мільярдів гривень начебто на підтримку аграріїв, малих і середніх фермерів. Коли ми з'ясували, що насправді сидить в цій цифрі 5,5 мільярдів, тобто спецрежим забрали з 1 січня 2017 року, даємо прямі дотації. Виявляється, знову якісь хитрі маніпуляції. Ці 5,5 мільярдів включають в себе фінансування Міністерства аграрної політики, різних установ, дотичних до Міністерства, типу лісагентства, водагентства і так далі. Залишається напряму підтримку фермерів близько там 3,6 мільярдів. З них 1,5 мільярді – це гроші від спецконфіскації, яких ніколи не буде. Що по факту виходить? Я хочу, щоб зараз всі селяни, всі малі і середні фермери зрозуміли, що в цьому бюджеті на їх підтримку закладено 2,173 мільярда гривень на прямі дотації, а не 5,5, як було задекларовано урядом. Ну, друзі, якщо ми з вами ведемо діалог, давайте його вести по-чесному. Або відновлюйте спецрежим, хоча б для тих, хто займається вирощуванням великої рогатої худоби, для молочарів, для овочівників, для садоводів. Не треба зерновикам, ці і так проживуть. Там всі експортери, вони отримали відшкодування ПДВ, їм і так добре. Або не дуріть нам голову, хоча б з нами, з депутатами, ведіть чесну дискусію. Якщо ви закладаєте, говорите, декларуєте, що ви 5,5 мільярдів закладаєте на прямі дотації, то це повинні бути чисто забезпечені гроші, а не гроші від спецконфіскації, гроші на утримання міністерств і так далі. Ну це нечесно.